Віру доєднується Євгеній Кожирнов, військовослужбовець Збройних сил України, зведеної тактичної групи «Адам». І поговоримо з ним про оперативну ситуацію навколо Бахмута. Вітаю вас, пане Євгене. Слава Україні! Ірино, героям слава, доброго дня, дуже радий бачити. Навзаєм, рада бачити колегу. Сили оборони просуваються в районі Бахмута. Про це свідчать геолокаційні дані навколо села Кліщіївка. Про це повідомляють в Інституті вивчення війни. За даними Генштабу ЗСУ, сили оборони продовжують наступальні операції на північ і південь від Бахмута. Про успіхи ЗСУ пишуть і в російських пабліках, правда, такі в тональності панічні. Отже, розкажіть нам, що відбувається в Кліщіївці станом на зараз? Під Кліщіївкою йдуть бої, характер яких помінявся, можна сказати, ще з кінця травня. Та, якщо ми до цього оборонялися під Кліщіївкою, і, в принципі, противника пішло десь півроку на те, щоб взяти Кліщіївку і територію навколо, то зараз майже за два місяці наша піхота відтіснила противника до самого села. На окраїнах села йдуть бої. Наші, в принципі, контролюють висоти над селом, що важливо. Тобто фактично вся Кліщіївка знаходиться під обстрілом, і відповідно це диктує певний характер дій противника. Та якщо коли тут з'явилася регулярна армія в травні, на початку травня, вони вели себе доволі зухвало, виходили технікою майже під наші позиції, то зараз навчилися діяти набагато обережніше. На сьогодні ми бачимо, що техніка противника не підходить ближче, ніж на 1,5-2 кілометри до лінії зіткнення. Рухатися Кліщіївкою їм вже складно, бо вона вся під вогневим контролем Збройних сил України і сил оборони. Крім того, можна відмітити, що і артилерію противника значно поменшало, і резервів на нашому напрямку у них не так вже багато. Якщо раніше вони перекидали сюди цілі бригади, то зараз максимум в кількості до батальйону, а частіше це якісь роти взводи, якими вони намагаються закривати діри. Наша піхота там героїчно, дуже-дуже красиво, дуже наполегливо просувається метр за метром. Бої йдуть за посадки, за половини посадок, за кожен кущик. Але, в принципі, просування є. Євгене, а от зосередимося все ж таки на тактичній важливості саме цього населеного пункту, а саме висоти. От які можливості відкриває висота в районі Кліщіївки? Тільки вогневий контроль цього населеного пункту, чи цей контроль ширший? Треба говорити не тільки тоді про висоту біля Кліщіївки, треба говорити і про висоти північніше і західніше від Бахмуту. Це в районі Берхівки, в районі Часового Яру, плюс висоти над Кліщіївкою. Вони дозволяють контролювати не тільки найближчі села, як то Хромова, Берхівка, Кліщіївка, Андріївка, але й контролювати логістичні маршрути противника. Це траса Горлівка-Бахмут, це траса Слов'янськ-Бахмут. І, в принципі, саме місто теж підпадає в такий вогняний мішок. Тобто попадає під вогневий контроль нашої артилерії, яка на нашому напрямку зараз працює дуже ефективно. Євгене, ви згадали вже Андріївку. Очільник Донецької обласної військової адміністрації Павло Кириленко, він днями заявив, що Андріївка вже під синьо-жовтим прапором, вона звільнена від росіян, але ось з чим зіткнулися наші військові там, коли вибили ворога? Андріївка, це, щоб ви розуміли, таке дуже маленьке село, буквально на дві вулиці, але має дуже важливе логістичне значення. Там же ж проходить дорога якраз на Кліщіївку. Підтвердити інформацію, що Андріївка вже під контролем Збройних сил України, я не можу. Бо, я думаю, це краще зробить наш генеральний штаб. Але це село відкриває далі дорогу на трасу Горлівка-Бахмут, яка на сьогоднішній день є такою логістичною артерією для противника. І контроль цієї дороги дозволить значно ускладнити положення противника в самому Бахмуті.
Уточнити хочу щодо Бахмуту. 1200 метрів. Це те, про що заявляють у Генштабі, просунулися наші війська саме в районі Бахмуту. Це йдеться про Кліщіївку, Андріївку, чи це якийсь інший фланг? В принципі, наші збройні сили рухаються на двох флангах. Північніше Бахмуту і південніше Бахмуту. 1200 метрів – така відносна цифра, тобто десь більше значно, десь менше значно, і дивлячись за який період. Наприклад, тільки вчора, наскільки я знаю, протягом останніх трьох днів, можливо, 92-га бригада просунулася на 600 метрів, підтискаючи противника під самим Бахмутом. І знов-таки, виходячи на ще одну дуже зручну висоту для контролю і Бахмуту, і Кліщівки, під'їздів до Кліщівки. Третя штурмова бригада, якщо порахувати весь їх шлях за останні два місяці, то це кілька квадратних, може навіть пару десятків квадратних кілометрів звільненої території. Просування не йде швидко, просування не йде кілометрами на день. Як я казав раніше, хлопці, наша піхота б'ється буквально за кожен кущ. Противник, незважаючи на його дуже поганий моральний стан і незважаючи на відсутність резервів, все ж таки опирається, а наші командири намагаються берегти особовий склад. І тут зараз мова, мабуть, здебільшого йде про вимотування противника, про знищення його особового складу, вбиття його з бою. І ця тактика дуже ефективно працює, як ми бачимо. Резервів у противника все менше і менше, моральний стан падає. І прориви відбуваються так каскадно, коли у противника вже через нестачу особового складу нашим хлопцям вдається пройти одну-дві посадки майже без втрат або з мінімальними втратами. От, до речі, командувач сухопутних військ, генерал-полковник Сирський, він казав напередодні, що наші сили оборони перейшли в контрбатарейну боротьбу. Поясніть цивільним людям, що це означає? Це означає знищення засобів ураження противника, тобто знищення артилерії противника. І результати цієї боротьби ми зараз дуже добре відчуваємо. Інтенсивність вогню противника знизилася, якщо порівнювати навіть якщо з тим, що було тут рік тому, то знизилося в десятки разів. Якщо порівнювати з тим, як противник застосовував артилерію ще на початку літа, то можна казати в рази. На сьогоднішній день у них явно йде нестача ствольної артилерії. Противник використовує системи залпового вогню замість в якості ствольної артилерії, тобто випускаючи по 2-3 снаряди замість повного пакету або половини пакету по точечним цілям. Що в результаті сказується і на кількості знищених систем залпового вогню, бо противник підводить їх ближче до лінії зіткнення, а ми їх вдало знищуємо. Тож контрбатарейна боротьба – це якраз ті заходи, які нам допомагають не давати артилерії противника працювати ефективно. І наша контрборотьба тут, дякую нашим артилеристам, вона, її результати дуже нас радують. Я розумію, через активність бойових дій вам не до підрахунків, але тим не менш. В середньому, якщо говорити про їхні втрати особового складу, скільки на день, і так само по техніці, чи є якісь дані за останній час їхніх втрат? У мене немає, на жаль, повних статистичних даних по нашому сектору, але те, що я бачу на сьогоднішній день, втрати противника на нашому напрямку бувають по кілька десятків особового складу на день, особливо в ті дні, коли наші підрозділи проводять активні штурмові бойові дії. По техніці таких втрат, як ми наносили, наприклад, рік тому, нема, але це не через те, що ми недостатньо добре працюємо, а через те, що противник використовує значно менше техніки. Але все одно, наприклад, за ці три дні, можна сказати, що під Кліщіївкою було уражено мінімум два танки, я знаю, противника і кілька БМП. Євгене, ще раз дуже рада була побачити в новій постасі, у формі колегу свого. Дякую за захист і передавайте побратимам, що ми дуже вдячні. Це був Євгеній Кожирно, військовослужбовець зведеної тактичної групи «Адам»